далее поспробуем. А это, гляньте, что? На что вы? Это что? На лук. Давайте положать на лук. Какая ружа? Золотая ружа. А здесь строка у тебя это лук, там памятаешь? Да, я даровал бы лук, так? Вельми добре, молодчина. Не просто лук, это и он из гривы едет дорогой, и он всегда возвращается к хозяину. Чудовно. А ще що було разом з луком? Стріли були? Стрел волшебный. Молодці, вельми добре. Давайте далі. Бачите, що це таке? Як на білоруській мові буде кольцо? П'ять? Молодец, Алиса, может, ты ведаешь, якой казки это перстёны? Нет? Давайте поможем Алисе. Ну, Даша. Либо из желтой ружек, или девушка попала У короля Карла. Все верно, молодцы. Дарья, ты видно важного читать? Король сказал, что больше нету у королевств дорогих вещей. Молодчина, чудовно. Бачиш, як ти добре пам'ятаєш сюжет? Дякую, велике. А глядите, що ось гэта такое у мене. Ой, да. Що ти показала? Это часть цветка с белой ружей. Да, Это большая так. фольги. Гэта частка кветки білої ружі. Але як це? Це який шар? Пам'ятаєш, що там було? Ну, шар. І вона була у кого? У кого був такий шар? Данила, у кого? Не зовсім. Може, допоможе хто? Будь ласка. Одна получила рыцаря, потом он ее покарал, и его ведьма заколдовала у черного. Дякую, велике. Добре. Це правда так. Давайте далі. А це що? З якої казки ключ? Ключ. У якої казки зустрічався ключ? Яка ружа? Каліновська? Ну, Тимофей. Допоможите кто-нибудь. Яка ружа? Не зусім. Тима. Не зусім. Давайте не будем гадать. Может, кто ведает? Не зусім. Там такое подобное. Малиновая ружа. Добре, дякую. Гляньте, мы сапраўды находимся в чароўных казках. Вы гляньте, это блакитная ружа. А здесь устракалась бандук железный такие, да? Этой цепью повязали великана, чтобы... Жаншин великую, да? Да, чтобы ее охранял лес от других людей. Добре, дякую, Аліса. Гэта сапраўды? Так. Знаете, гэта ўсё выдатна. Я ведаю і бачу, што вы вельмі уважлівыя чытачы. Але я заўважыла, што вы таксама і малюеце прыгожыя ілюстрацыі. Вы таленавітыя вельмі і творчыя чытачы, так? Можа, хто-небудзь жадае падысці да дошкі і расказаць, што намалявала? Ну, калі ласка. Дзяўчынкі абляпілі, да? Вельмі цяжка выйсці. Ну, калі ласка, дзе твой малюнак? Які прыгожы, а што тут намалёвана? Я намалевала черного рыцаря, когда он пришел за белой ружей. Цудоўна, малайчына, давайте так обзеля. Што яшчэ далей, калі ласка? Ось мой рисунок, я нарисовала белую ружу. Когда я нашла шарик. Чому менавіта белая? Не Подобаецца белы колер табе, мабыць? Да? Ты сама падобна вельмі на белую ружу. Дякую.
Давайте аплодисменти. Може, ще хто жадає? Ні? Жадаєш, будь ласка. Я нарисувала чорного лицара і дівчинку. Якось втілись волоси. Блакитну ружу ненавидите, так? Чудовно. Дякую, аплодисменти. Арсеній, Як тебе Арсеній. зовут? Так? Арсеній. Дякую, Зіна. Держи, держи. Держи. Арсеній, будь ласка. Арсеній тебе звати, так? Какая пригожость, а кто у тебя? Это когда желтая ружа своей силой вырастила из земли гору. Чудовно. Аплодисменти. Тільки розкажи про те, що ти малювала ти, тому що так само буде цікавитися. Кузенька тільки. Расскажешь, Доминика? Давай, давай, Кузенька. Я нарисовала такие книги, которые написала Надія Сминська. Назови ті книжки, які... Чому Міша не моя А, хата? ти читала? Оттенки кроплі і восковий волшебник. Чудовно. Думаю, надеюсь, мисс Кирилл сподобається гэта, так? Аплодисменти, молодці. Дякую, мої дороженькі. Ви великі молодці. Ілюстрації трималися вельми цікавими і пригожими у вас. Аплодисменти саме собі.